Да, девчата, иди сюда. Рада ветеранів прийшла вас привітати. З вашим днем народження. Побажати вам доброго здоров'я. І ще довго-довго пожити. Щоб ми ще не один раз до вас прийшли. І з ювілеями поздравляти. Молодцькова! Нічого. У мене мамі 93, я теж думаю, що може і вона доживе до 100. Обов'язково. Чи мені снилося таке? Та нічого, снилося. Бажаємо вам міцного здоров'я і многая літа, многая літа. Во здравіє! Спасение, многая лита. Вітаємо вас, що ми тепер ви сторіччя прожили. На 150 літів. Тепер десятками ще жить, ще десяток вам. А може й більше, а може й Бог. Ми ще прийдемо, заспіваємо. Людмила Павлівна. Оце ваша робота, так? Ще однієї старшої немає, не приїхала. Старша за стан здоров'я не приїхала. Це моя дітка. Це ваше багатство. Людмила Павлівна Мілашевич вам передає великий привіт. Вибачається, що вона не змогла приїхати, я тільки час не балакати. Голова села. Людмила Павловна. Людмила Павловна. Захворіла вона, і горло там болить, вона каже, я не можу. Ви ж там від мене передайте їй великий привіт. Спасибо. І хай живе ще довго-довго. Може вона ще й приїде. Вона казала, може й приїде. Може не сьогодні, але приїде. Оце таке. Оце ви отаке принесли.